Ужгородці, якими ми пишаємося. Нова ініціатива відзначати талановитих людей у місті над Ужем мала шалений успіх. Проект фонду Андрія Півня стартував влітку. Шляхом голосування містяни обрали трійку претендентів у 10 номінаціях, а потім з них вже відкрито віддавали свої голоси за кращих з кращих. Результати озвучили урочисто. Так, людиною мистецтва стала художниця, керамістка, ілюстраторка книжок Ольга Ладежець. Буквально на п'ятий, який наступала колега по цеху Тетяна Літус. Для мене ця нагорода знакова, сьогоднішній день знаковий. Взагалі, я пишаюсь цією нагородою, тому що у нас митців, ужгородських митців, у нас шалена конкуренція. Людиною сцени стала головна режисерка Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок» Наталія Орєшнікова. У номінації «Люди знань» перемога дісталася художньому керівнику зразкового ансамблю танцю «Джерельця Карпат» Михайлу Сачко. А людиною слова обрали Тетяну Літераті, з якою конкурували знані автори Андрій Любка і Олександр Гаврош. Дякую всім, хто це виготовив, дякую всім, хто за мене голосував. Виявляєте, я до сих пір не вірю, тому що така номінація і такі учасники, двоє розкішних чоловіків, які книжки, яких видаються накладами, про які я можу лише мріяти. Я не знаю, як ви це зробили, хлопці, будемо вважати, що це джентльменський такий з вашого боку крок. У номінації «Люди-бренди» перемогла кондитерка-рекордсменка Любов Керецман. Лідером серед людей номінації міста став історик, гід, організатор фестивалю середньовічної культури «Срібний Татош» Юрій Славік. Дуже гарно дякую за те, що такі події відбуваються, адже ми маємо знати один одного, і країна має знати тих, хто робить промоцію свого рідного міста, свого рідного регіону, своєї країни загалом. У категорії «Люди, які рятують та захищають» переміг гірський рятувальник загону спецпризначення Олександр Соломінський. А людиною добра номінували знану волонтерку та очільницю громадської організації «Відродження України Закарпаття» Власту Рейпаші. Я не чекала, що мене нагородять. Дуже гарно дякую, але це не моя особиста нагорода. Це нагорода всіх волонтерів Закарпаття, які віддають частинку тепла своєї душі для того, щоб цей світ став краще. Людиною спорту Ужгородці обрали Валерію Юзьвяк, дворазову чемпіонку Європи і бронзову призерку чемпіонату світу з художньої гімнастики. А лікарку Ужгородської станції екстреної медичної допомоги Людмилу Лою титулували «Людиною медицини». Бажаю всім не хворіти і не визивати швидку. Вишукано і атмосферно церемонія нагородження, що відбулася 8 жовтня у гостинному дворі «Чарда», не оминула увагою жодного номінанта. Переможці отримали великі бронзові та малі срібні платани. Нагороди символічно вручили діти, учасники проєкту «Ужгород. Місто талантів». В залі знаходяться люди, які для мене є прикладом того, як можна жити своєю справою, творити добро на благо міста. Саме ви своєю безумовною любов'ю до рідного міста робите наше життя краще. Знати, пишатися, поважати – це організатори про усіх номінантів. З такими ужгородцями у міста величезне майбутнє.